Барбіда і спортсмен. У нас пацан сказав, у вас він таке, блядь, був бункерашка. Пацан сказав, що сподівається. Фонарик треба. Чекай, чекай. Так, це треба притримувати оцю хрень, щоб він не, вона не зараз не дьорнулась. Є тут висоті. Камеру дойде мені? Камеру. Камеру. Чекай, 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 давай спочатку, ми спустимо на цьому. На мотузі спустимо. І фонарик тобі зараз дамо. Треба було навчити сначала. Є, я на місці. О, зараз. Вась, давай цей Вась, фонарик, фонарик. Я буду тебе питання задавати, ти будеш відповідати. Добре. Вась. Добре. Ого, та це усі, блядь, іде сюди. Тримай фонарик. Тримай фонарик. Ти тільки далеко, блядь. Далеко йде? Йо. Так, кажіть, що я роблю. Так. Туди, куди ти світиш, там іде, туди, в той бок. Ну є. Іде. Іде, да. Слышиш, Саш, ой, Вась, скільки від полу до потолка там? Десь є до метра. До метра. Так. І далі пішло, так? І далі, відси від мене, де я стою, так. Камінням завалено, так. Десь є 3 метри. 3 метри проходу. Туди далі. Туди. І далі не бачно. Або завал каміння там? Завал каміння зірвано. Ага, обвал, так? Да? Так. Обвалилось? Зірвано. Ну і глибина, і дріх мать. Да. Так, Вась, а тепер у протилежний бок є хід? Протилежний бік. Нема. Нема. Нема, це камня, з камня дубали. Ага, тобто тут в один бік є горизонтальний прохід, так? Так. А там під кінець зірвало. Завалило камінь. Завалило. Так, але 3 метри від мене є ще туди впіти. А скажи, будь ласка, стеля там, потолок, крепкий чи... Гет повністю все з камня дуба. Ну, потрісканий, чи надійний він? Надійний. Надійний? Надійний гет. Тобто можна каміння виймати це все? Ото, що зірвали. Бо ця плита стоїть боцна, гет усе, бо це суцільна плита, гет від ця. Ага, суцільна. Так. Без тріщин. Так, без тріщин. Ага. Гет усе, дагідь. То лише каміння, відти забрати. Ага. Ти там ще якийсь ухід маєте. Так, каміння дуже велике, на вірьовки можна... Дрібоньки. А? Дрібоньки каміння позірвали. З відрами, а можна... Відрами можна? Так. Ага. Отлично, нормально.